Нічні обстріли і тиха війна в день на фронті активізувалися ворожі снайпери і диверсанти. Грета проти Дональда, екологія стане головною темою форуму в Давосі. Просто Гаррі, чому онук британської королеви вирішив знехтувати своїм титулом? Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Окупанти знову завдали втрат українським військовим на Сході. Один боєць загинув, одного поранено. Це оперативні дані штабу ООС. Російські наманці порушували перемир'я 11 разів, били з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Ворожим вогнем накрило українських оборонців поблизу Павлополя, Мар'їнки, Травневого та Луганського. А біля Оріхового противник випустив 17 мін зі 120-го міномету. Стало відомо ім'я бійця, який загинув на Донбасі минулої доби. Це молодший сержант Олександр Слободанюк. Він боронив Україну у складі 72-ї бригади чорних запоріжців на Луганщині. Два дні тому чоловікові виповнилось 48 років. Нагадаю, від початку року у зоні ООС загинули 12 наших бійців. Детальніше про ситуацію на передовій в матеріалі нашого кореспондента Руслана Сміщука. Сотні метрів промерзлих окопів, навкруги залишки мін та снарядів, до ворожих укріплень звідсіля кілька сотень метрів. Передові позиції за Авдіївкою. Зараз тут стоїть повна тиша, але цей стан оманливий, адже найголовніша загроза тут – вогонь ворожих снайперів. Тож смертельний постріл може пролунати у будь-яку мить. Нам показують бійницю, де нещодавно ворожий снайпер убив українського військового. Зазвичай снайпери найманців діють під прикриттям кулеметників. Снайпери працюють, причому дуже точно, і б'ють, ну, навіть не наші, може, ми десь там голову чи-то там висовуємо, ну, там манекена, ложать хорошо, метко дуже. І працюють, і працюють, і працюють. Працюють ДШК, їхні починають, вони нас провоцирують, ну, і потім починає працювати снайпер. Тому відкриті ділянки тут долають бігом, бо періодично тут із простої стрілецької зброї гатять. Стріляють з пулемета, стрілково, ні більше, ні менше. Гранати бувають, кидають, РПГ. Крім того, час від часу ворожі диверсанти намагаються підійти якно ближче, якщо пощастить взагалі потрапити до армійських окопів. Нещодавно наші солдати відбили таку спробу. Там була попитка прорватися до РГ з железки. Було атаку відсічено, вийшли вони назад. А як вони діяли під час цього прориву? Ну, ми наблюдали, замітили у теплік, замітили тепло, дали їм відсіч, і вони вийшли назад. Скільки їх було там? Четверо чоловік. Вони йшли двома групами. Перші два чоловіка і ззаді два чоловіка. А ще українські бійці періодично чують ворожий танк, а це заборонене озброєння. Екіпаж панцерника час від часу заводить двигун машини, проте у бойових діях супротивник його поки що не застосовує. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». Голова ОБСЄ Едді Рама сьогодні планує вирушити на Донбас, на місці ознайомитися з безпековою і гуманітарною ситуацією. Прем'єр-міністр Албанії розпочав свій перший робочий візит у ранзі очільника організації саме з України. Зустрівся з міністром закордонних справ Вадимом Пристайком, обговорили дотримання Мінських угод і почастішання ворожих обстрілів з боку проросійських бойовиків. Дійшли згоди, що місію ОБСЄ у прифронтовій зоні необхідно посилити. Що стосується мінського процесу і обстрілу збільшення, безумовно, ми стурбовані цим. Ми маємо посилити місію ОБСЄ, це стосується їх мандату, перебування 24 години на добу, технічних можливостей для того, щоб фіксувати ці дані і вимагати виконання. Я поділяю думку пана міністра про необхідність зміцнити цю місію, а також усіляко підтримую її. Насамперед, за рахунок солідного і належного бюджету. Також потрібно створити усі умови, щоб спеціальна моніторингова місія не лише продовжила відігравати свою роль, але й зміцнила та розширила свої функції. НАТО отримало унікальні безпілотники. Високотехнологічні дрони літатимуть над територією Альянсу, але зможуть бачити, що відбувається у сусідніх країнах.
5 апаратів Global Hawk надійдуть до озброєння до 2022 року. Вони здатні літати без заправки 30 годин на висоті 18 кілометрів. Генсек НАТО Єнс Столтенберг зазначив, аби такі дрони були в них раніше, то Альянс міг би отримати більше оперативних даних про анексію Криму та вторгнення Росії на Донбас. Український літак рейсу «Тигран» Київ був збитий двома ракетами класу «Земля-повітря». Їх випустили з зенітно-ракетного комплексу «Тор-М1» російського виробництва. Про це пише інформаційна агенція «Блумберг» із посиланням на звіт організації цивільної авіації «РАНУ». У ньому йдеться, що лайнер зазнав аварії за 3 хвилини після злету на висоті 2469 метрів, а реєстратор польоту і бортовий самописець збитого судна є одним з найбільш передових пристроїв у своєму класі. Іран не має засобів для їхнього декодування. Нагадаю, 8 січня в Ірані збили літак міжнародних авіаліній України, що виконував рейс за маршрутом Тегеран-Київ. На облавку перебували 176 осіб, серед них 11 громадян України, зокрема 9 членів екіпажу. Сьогодні у швейцарському Давосі стартує Всесвітній економічний форум «Майданчик для обговорення найгостріших глобальних проблем». Що і хто в центрі уваги цьогоріч, і чого очікувати Києву? Дивіться в матеріалі Анни Філь. Снайпери на дахах і 5 тисяч поліцейських. Протягом наступних 3 днів Давос стане чи не найбезпечнішим містом у світі. Глави держав, підприємці, мільярдери і знаменитості з'їжджаються на гірськолижний курорт на ювілейний 50-й економічний форум. Один із найочікуваніших гостей – Дональд Трамп. Торік американський президент відмовився від запрошення. Востаннє приїжджав у Давос 2 роки тому. Тоді для нього винаймали окремий поверх у готелі та бомбосховище. Де цьогоріч зупиниться господар Білого дому, тримають у таємниці. Та охоронятимуть Трампа посилено. Приїзд пана Трампа вимагає від нас багатьох додаткових приготувань. Саме для американського президента передбачені окремі заходи безпеки. Порядок денний форуму, розвиток світової економіки, майбутнє вільної торгівлі, боротьба з протекціонізмом та захист екології. Теми далекі від звичної риторики Трампа. Утім, фахівці очікують від президента США дружньої і конструктивної позиції. Адже форум – можливість залучити інвестиції в американську економіку. Не менше обговорюють і прибуття Грети Тунберг, затятої опонентки Трампа. Програму виступів у Давосі склали так, щоб американський президент і шведська школярка не перетиналися. Грета анонсувала, закликатиме заборонити інвестиції у викопні види палива. Ми так і не побачили реальних дій щодо клімату. Хочу звернутися до можновладців. Ви ще не знаєте, на що ми здатні. Ви це побачите в Давосі. Екологічні питання стануть головними на цьогорічному форумі. Учасники закликатимуть великі компанії перейматися інтересами не лише акціонерів, а й суспільства. Зміна клімату – це проблема, що потребує негайних дій. Ми бачимо, що зовсім скоро можливостей вирішити її може не бути. Тому ювілейний форум присвячений екології. Сподіваюся, не лише на словах. У швейцарських містах напередодні форуму не вщухають протести проти великих корпорацій, які заподіюють шкоду екології. У самому Давосі акції проводити заборонили. До швейцарських Альп прибуде й українська делегація на чолі з Володимиром Зеленським. У президента в Давосі запланована низка зустрічей. Офіційних переговорів із Трампом у графіку глави держави немає. Утім, не виключено, що глави двох держав зустрінуться в кулуарах форуму, щоб обговорити ситуацію з катастрофою українського літака і так званий «Трампгейт», приводом для якого стали записи розмов обох лідерів. Традиційно в Давосі проведуть і український сніданок 23 січня. Темою дискусії стане розвиток України в 2020 році. Анна Філь, телеканал «Інтер». Розглянути імпічмент Трампа у прискореному режимі збираються республіканці у Сенаті. Про це йдеться у резолюції, підготовленій лідером республіканської більшості у Верховній палаті Конгресу США Мітчем Маккенелом. Республіканці планують дати адвокатам і представникам обвинувачення по 24 години на те, щоб викласти свою позицію. Потім 16 годин на те, щоб сторони відповіли на запитання сенаторів. Після цього Верхня палата проголосує за кожною з 2 статей звинувачення. Голосування за резолюцію, що встановлює ці правила, має відбутися у Сенаті вже сьогодні.
Білорусь закупила 80 тисяч тонн нафти в Норвегії. Про це повідомляє агентство Белта. За інформацією видання, нафту переправили до Литви у Клайпецький порт. Звідти залізницею чорне золото доставили в Білорусь. Нагадаю, 1 січня Росія зупинила постачання нафти до Білорусі через недосягнення домовленостей щодо ціни. Відтак, експорт тимчасово припинили. Вже 4 січня Белнафтохім повідомив про домовленість з російською компанією на постачання першої партії товару. Водночас в уряді Білорусі повідомили, що вивчають варіанти альтернативних поставок. Офіційний Київ вважає недостатньою заяву Великої Британії щодо інциденту з тризубом. Нагадаю, символ української держави британці розмістили в своєму антитерористичному посібнику. Пізніше Лондон перепросив за прикрий інцидент, але так і не пояснив, чи видалять цю приписку зі згаданого посібника. Тож посольство України у Великій Британії закликало прибрати тризуб з переліку забороненої символіки. На цьому наголосив і міністр закордонних справ Вадим Пристайко. У Херсоні напередодні провели спецоперацію у рамках боротьби з оргзлочинністю. Спільно працювали СБУ, Генпрокуратура, Нацгвардія та поліція. Крім того, десятки обшуків відбулися і в області. Подробиці розповість Марина Михайловська. У Херсон від самого ранку стягнули спецтехнікум. Це схвилювало людей. У соцмережі одразу виклали чимало фото з озброєними військовими на вулицях міста. БТРи охороняють виїзди. Стоїть танк возле горісполкому. Мені страшно стало. Мені просто асоціація танк, це воєнні дії. Згодом правоохоронці пояснили, на Херсонщині триває спецоперація. Шукають учасників кримінальної організації, які вчинили низку насильницьких злочинів та підпалів по області. Нехай люди не лякаються, БТРи виключно для того, щоб уникнути, скажімо так, захід масовий, для того, щоб уникнути якихось, не дай Боже, втечі чи виявлення зброї. Є інформація, що, можливо, будуть злочинні групи, які мають в своєму розпорядженні зброю. В офісі генпрокурора уточнили, вже повідомлено про підозру Ігорю Павловському, помічнику колишнього народного депутата України. Це саме той Павловський, якого підозрюють у причетності до нападу на Катерину Гандзюк. До його будинку правоохоронці прибули ще зранку. Ну, я як був понятий, взяли чоловіка, за що йде, ну, там, по статті якусь. Та стоять, там все по закону, ну, написали это. Протокол, взяли чоловіка. А військових багато? Ну так, да. Багато СБУ, військові там. Друзі Катерини Гандзюк з надією кажуть, за півтора року після вбивства робота слідства активізувалася. Про причетність до справи Ігоря Павловського активісти неодноразово казали правоохоронцям. Ну, зіграв організатора цього всього происшествия і прикривав групу Торбіна, які пытались якраз уїхати з нашого міста. Непосредственно в цьому домі, який знаходиться за нами, якраз вони зустрічалися в момент, коли сотрудникам СБУ вже стало відомо, що причастна група Торбіна. Здесь в цьому домі зустрічався Москав, он же Левин, советник депутата областного совета Ставицкого. Встречался с Павловским, с опером. Загалом у понеділок пройшло близько трьох десятків обшуків. У Херсоні та Олешках працювали ГПУ та СБУ. Їхня мета – збір додаткових доказів у справі вбивства Катерини Гандзюк. Ситуацію у Херсоні прокоментував генпрокурор. Проведено 35 обшуків та повідомлено про підозру 9 осіб. Мова йде, зокрема, про створення та участь в діяльності злочинної організації, яка займалася залякуванням, побиттям та знищенням майна наших громадян. Особа, яка підозрюється у створенні цієї організації, затримана, їй повідомлено про підозру. Генпрокурор пояснив, що більшість процесуальних дій на Херсонщині справді здійснювали у рамках справи Катерини Гандзюк. Крім того, розкрито два розбійних напади, вилучено чимало готівки та зброю. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон. Новим ватажком терористичного угруповання «Ісламська держава» став один із ідеологів Амір Аль-Мауля. Про це з посиланням на джерела в спецслужбах повідомила британська газета «The Guardian». Видання назвало його близьким соратником колишнього голови угруповання Аль-Багдаді, якого наприкінці жовтня ліквідували американські спецслужби. Держдепартамент називає його уродженцем Іраку, радикальним проповідником і одним із заступників Аль-Багдаді. Тим часом у Багдаді ракетами обстріляли посольство США. У зеленій зоні, де розташовані урядові будівлі та іноземні представництва, впали три боєголовки «Катюша». За даними джерела, в поліції Іраку їх випустили з району Зафарання, що за межами іракської столиці. Інформації про постраждалих немає.
Всесвітня організація охорони здоров'я проведе екстрену нараду з приводу поширення в Азії нового типу коронавірусу. Надзвичайний комітет збереться у Женеві завтра, щоб вирішити, чи слід оголошувати про надзвичайну ситуацію в сфері охорони здоров'я. Від пневмонії невідомої форми у Китаї померло вже 4 людини. Загалом на новий вид недуги захворіли понад 200 людей. Двоє з них у критичному стані. Спалах зафіксували на початку січня у містах Ухань у східній частині країни. Відтоді кількість випадків зараження зростає. Відомо, що збудник інфекції коронавірус, що вражає легені. Китайці і науковці ще не з'ясували, як він передається, не відкидають, що повітряно-крапельним шляхом. До 3 зросла кількість жертв шторму «Глорія», що накрив Іспанію. Схід країни заливали дощі та замітали хуртовини. Узбережжя Валенсії омивали хвилі заввишки до 7 метрів. Пориви вітру сягали 115 кілометрів за годину. В аеропорту Аліканте скасували 200 рейсів. Литовище припинило роботу. У регіоні не працюють школи, закриті сотні кілометрів доріг. А от австралійці намагаються врятувати свій бізнес після нищівних пожеж на південному сході континенту. Які успіхи і хто допомагає підприємцям? Дивіться далі. Австралійська долина Кенгуру простягається вздовж одноіменної річки в штаті Новий Південний Вельс. Ця мальовнича місцина нині межує з вигорілим лісом. Вона й сама дивом уникнула нищівного вогню минулого місяця. Та для власників малого бізнесу на території популярної серед туристів долини лісові пожежі були тільки початком більшого клопоту – врятувати свою справу після стихії. Тоді мали стрес, зараз маємо. Я людина не надто вразлива, але коли думаєш про те, як підтримати необхідний для повсякденного життя прибуток, берешся за голову. У кафе, яким володіє Монік, працює чимало місцевих. Багато з них постраждали у наслідок пожеж. Хтось зовсім втратив свій дім. Комусь потрібно суттєво відремонтувати житло. Треба жити теперішнім моментом і не втрачати віри, однак коли усвідомлюєш, що за минулий рік втратив половину прибутку, то починаєш рахувати, скільки людей у тебе працює і чи всі вони тобі потрібні. Зазвичай період після Дня подяки і аж до Нового року найбільш прибутковий для малого бізнесу. Однак кафе та крамниці в долині Кенгуру торік у цей час спорожніли через загрозливі лісові пожежі. Лише зараз, коли вогонь відступив, у долину та одноіменне село потроху повертаються туристи. Дуже важливо, щоб люди приїжджали і підтримували нашу громаду, тоді й бізнес зможе вижити. Без туристів настане занепад, тому зараз ми зосереджені на тому, щоб до нас повернули мандрівників. Рятувати малий бізнес не лише у долині Кенгуру, а й на всій спустошеній вогнем території, обіцяє уряд. Ми збільшуємо гранти з 15 тисяч австралійських доларів, виділених місцевою владою, до 50. Подані заявки від малого бізнесу уже розглядають на місцях. Після їх оцінювання гроші спрямують тим, чий бізнес зазнав шкоди від пожеж. Окрім того, постраждалі бізнесмени можуть узяти кредит за пільговою нульовою ставкою аж на 2 роки. Такі заходи допоможуть підтримати туристичну сферу Австралії, в якій задіяні кожен 13-й житель країни. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. На Шрі-Ланці провалилася спроба порахувати близнюків. Організатори запросили на стадіон у Коломбо всіх близнюків країни, щоб встановити світовий рекорд. Однак людей зійшлося не надто багато. Тож процедура затяглася і відбулася з порушеннями. За словами організаторів, їм вдалося зібрати 5 тисяч пар близнюків. Проте у книзі рекордів Гіннеса заявки поки що не підтвердили. Попереднє таке досягнення було встановлено у Тайвані. Тоді разом зібралися 3961 пара близнюків. Принц Гаррі вперше пояснив своє рішення про вихід від королевських обов'язків. Чим мотивував такий вчинок і чому внук королеви вирішив знехтувати своїм титулом, розповість Світлана Чернецька із Лондона. Вже цієї весни принц Гаррі стане просто Гаррі. Титул його королівської високості у нього залишиться, але він не зможе ним користуватися. Принцу довелося піти на такий компроміс, адже він з дружиною хоче незалежного життя та більше приватності. Про це рішення Гаррі та Меган заявили понад тиждень тому, і лише тепер принц пояснив мотиви. Звинуватив в упередженому ставленні до своєї сім'ї журналістів. Подружжя неодноразово скаржилося на цькування з боку преси.
Я хочу чітко заявити, ми не покидаємо вас. Сподівалися, що зможемо продовжувати служити королеві, співдружності та військовим асоціаціям без державного фінансування. На жаль, це виявилося неможливим. Я приймаю це і роблю такий крок з надією на спокійніше життя. Грошей від держави справді більше не буде. До того ж, його високість пообіцяв повернути до бюджету 2,5 мільйони фунтів, які подружжя витратило на ремонт особняка у Віндзорі. Між королівською сім'єю та громадянами є своєрідна угода. Монаршим особам дозволяється користуватися державними грошима, але в обмін вони ведуть публічне життя. Гаррі та Меган визнали, що не грали по правилах. Зокрема, під час народження їхнього первістка Арчі і віддають гроші. Вони перегортають сторінку і починають нове життя. Офіційними представниками королеви подружжя більше не буде. Утім, у своїй заяві її величність наголосила, Гаррі та Меган завжди залишатимуться улюбленими членами монаршої родини. А от родина герцогині Сасекської ентузіазму королеви не поділяє. Батько Меган виступив з розгромною критикою дочки та зятя. Вона насправді отримала те, про що мріє кожна дівчинка. Вийшла заміж за принца, а тепер так легко від цього відмовляється. Виглядає, що заради грошей. Вони руйнують інститут британської монархії, знецінюють його, перетворюють на посміховисько. Різкі заяви батька герцогині вже давно нікого не дивують, а Гаррі та Меган їх навіть не коментують. Вони готуються до нового періоду у своєму житті. Обидвоє збираються працювати і заробляти на життя. Хоча фінансово їх все ще підтримуватиме батько принца Чарльз. Очікується величезна цікавість публіки щодо того, яким чином зароблятимуть на життя Гаррі та Меган. Мекзит поділив Британію певною мірою, як і Брекзит. Цікаво, що міленіали загалом їм співчувають. Попереднє покоління не схвалює їхні рішення. Проте ні ті, ані інші не хочуть їх утримувати. Сам Гаррі зізнається, вирішив стрибнути у невідомість. І не дуже уявляє, яким буде майбутнє життя. Останні деталі ще узгоджуються. Зокрема, досі не зрозуміло, як забезпечуватиметься охорона герцога та герцогині. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». Особлива кав'ярня відкрилася у Луцьку. У ній готують та подають напої відвідувачі молоді люди із синдромом Дауна. Побувала в кафе і наша Сніжана Сидорук. О. Хочу бити американо. Приймає замовлення і готує каву для відвідувачів. Валентину 18. Він ще студент, опановує фах майстра ресторанного обслуговування, але вже має роботу. Так, ще десь зі сім'ї працюю. Хто я киваю, на обід, хочу відпустити люди пити каву. Колезі Валентина Андрієві 20. Вони друзі з дитинства, разом ходили до садочка, потім до реабілітаційного центру. У хлопців синдром Дауна. Та попри це, молоді люди отримали можливість реалізуватися. Дякую. Вас зараз. Речевий чай, нарбаля, солений чай, сокий чай можна робити, фруктовий чай, малиновий чай. Самі готуємо чай самі з речепом. Спочатку офіціанти 2 тижні стажувалися у кав'ярні. Нині їхній робочий день триває 4 години. Так, одне американо було, є. Ще що вони брали? Ще 2 еклери, так, молодці. З комп'ютерними програмами хлопцям наразі допомагають батьки. Вони відкрили кав'ярню, бо кажуть, діти не могли знайти роботу. Були перемовини з одним з супермаркетів міста, щоб спробувати їх на роботі. Але, на жаль, побоялися власники, побоялися підприємці, або ще не готові. І ще треба з ними довго працювати, щоб люди не боялися цього і щоб могли наших дітей брати на роботу, наших молодих людей. Тому, власне, ідея відкриття власної кав'ярні, де зможуть працювати хлопці, наші 2 спочатку. Підтримали ідею відкрити кав'ярню колишні військові, попередні власники закладу. Вони надали позику матерям, посприяли з купівлею обладнання і облаштуванням закладу. У кафе вже з'явилися постійні клієнти. Традиції Луцька, традиції збережені, збережений інтер'єр. Ну, все чудово. Навесні в кафе планують провести стажування ще для десятка хлопців та дівчат із синдромом Дауна. Тим часом один зі столичних барів підтримав проєкт. За рахунок закладу у Києві пригощають тих, хто пред'явить чек із Луцької кав'ярні. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Луцьк.
На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на Інтері.